Дату 26 серпня тепер можна вважати кінцем Дніпровського Шанхаю. Так у народі називали низку торгових кіосків і наметів на вулиці Боброва. Атаку провели вночі, близько третьої ночі. Комунальники з важкою технікою знесли усе, що розтягнулося майже на пів кілометра від Слов'янського ринку до комплексу «Приозерний» на вулиці Боброва. Очистити вулицю планували ще навесні. Іншими словами, несподіванкою для підприємців демонтаж не був. Плани стосовно цієї місцини 9 каналу озвучили ще у травні. Даним рішенням поручено провести повідомлення суб'єкту підприємницької діяльності о необхідності самостійно убрать сооружения, в которых осуществляется торговля. Сегодня происходит первая часть операции «Хвост бобра». С правой стороны сносятся ларьки, то есть происходит очередная зрада, демонтируются ларьки, деды не сдобули, рабочие места не создали, хотя в Урале нехватка 120 человек на 4000 гривен. Ну, сегодня первую часть ларьков демонтируем, для того, чтобы можно было потом загнать за коммунальную технику, демонтировать это жуткое основание и приступить к демонтажу второй части. Розбирати наслідки нічного демонтажу тепер доведеться самим підприємцям, а вони рішенням міської влади та, власне, погромом не вельми задоволені. Втім, не заперечують, що торгували на Боброва не зовсім законно. До речі, знайшлися і такі, що винними в усьому зробили журналістів. А тому, що ви інтерв'ю брали дуже часто і показували, все воно що привело, от, смотрите. Тут без коментарів. Що дороги немає. Без коментарів. От, пожалуйста, от, смотрите. Показуйте людям і коментувати не треба, вони все розуміють самі, що відбувається. Демонтували раніше, снесли. Там, мабуть, незаконно стояло. Треба спочатку дати людям робочі місця, а потім займатися. Допустим, осталось человек 500 без роботи.